я поспілкувався з одним із медиків, і він мені пояснив, що серед постраждалих, до речі, багато правоохоронців, які постраждали через те, що вони повідморожували собі ноги, стоячи годинами на морозі. А тим часом ми зараз готові показати, без коментарів, покажемо відео постраждалих, яке ми змогли зняти протягом сьогоднішньої ночі. Прошу, без коментарів. Ви куди ходите?